Можливо, що людина не може сама прийти до Бога, можливо, їй потрібен якийсь вектор. І, власне, таким вектором, такою рушійною силою, власне, і є священник. В умовах війни людина відчуває такі собі духовну спрагу. І цією спрагою, власне, є Бог. Тому що, на секрет, ви подивіться, що в окопах немає невіруючих. Це я вам кажу як священник. Допомагає всім, чим може. І на духовному поприщі, і намагаюся, наскільки це можливо, психологічно підтримувати наших воїнів. У нас в Україні народжується нова свідомість, новий не лише такий собі мілітарний пласт, а народжується і нова культура, і нова свідомість, вже незалежна від цієї радянської матричної прошивки. Бог не посилає більше випробувань, ніж того може винести природа людина. Можливо, Господь Бог хотів преобразити в такий спосіб нас. Може, хотів все ж таки навернути нас до себе. І ми воюємо за правду. Ми воюємо за істину. Тому перемога за нами.